Привіт, це мій тихий рай. Сьогодні вирішила позаносити до хати свої калачики, пеларгонії. Не всі, звичайно, бо там ще нема в мене місця, де все розташувати, але частину заносю. І ось калібрахова, тоді ампільні калачики, ці пеларгоніки такі, теж буду заносити. Ось, дивіться, я, мабуть, з неділю назад показувала, розквітала пеларгонія така ось кремова. Вона трошки теж не передає колір правильно, ну ось така вона. То заношу теж, тому що холод як холод, калачики не дуже бояться холода, а дощ постійно, влага, збиток влаги для них дуже шкідливий. Тому заношу сьогодні до хати, будемо їх в тепло, хай собі будуть. Вже в мене тут є, я вже трохи позаносила. Ось, дивіться, вже калачки. У мене тут є підсвітка. Бажано, звичайно, щоб була зверху, але не виходить так. Це так вже, що примітивне, що можна зробити для їхнього. Воно, до речі, в мене літом, коли було пасмурно, то підсвічувала трохи, бо на цьому столі в мене постійно квіточки ростуть. Ну, а тут ось на вікнах теж вчора повитирала, повимивала, все поскладала. Вже приготувалась до зими. Ну, буду носити тепер далі квіти. Потім буду обрізати. Коли буду обрізати, покажу. Сьогодні просто нема часу, просто занесу. А на слідуючий раз покажу, як я обрізаю пеларгонії, калачики. І калібрахоа буду обрізати і попробую почеренкувати, якщо получиться, що вийде з нього. Так що такі справи у нас. Дощі продовжуються. Добре, що викопали буряк і моркву, тому що зараз на город зайти просто непрактично. Тільки підтряхне і опять знову дощ. Дякую за увагу. Пишіть в коментарі. Дякую всім, хто підписався, хто підтримує мене. Пока!